полковник Микитюк Олександр Миколайович, військовослужбовець військової частини 3066. Після закінчення школи, коли стало питання, яку здобувати освіту, я вибрав військовий напрямок. Одружився в 2008 році, одразу після закінчення академії. Виховую доньку, доньці 12 років. Службу свою проходив на посадах від командира взводу до офіцера управління бригади. У 2014 році разом з мобілізованими першої хвилі мобілізації потрапив до зони проведення АТО у місто Маріуполь. Окрім задачі охорони держави, ще й було питання правильного підходу до військовослужбовців, оскільки вони були з різних верств населення, і багато хто з них або давно служив, або тільки були призвані на мобілізацію. Після повернення з АТО разом з мобілізованими з'явилася спільна ідея прийняти участь в чемпіонаті з футболу. Ми приєднались до українського об'єднання «Українці разом», яке організовувало всеукраїнський турнір учасників АТО. Перший сезон закінчився зайнятим другим призовим місцем, срібною медаллю. Подальшому плануємо також продовжувати заняття, розвиватися над собою. Проходжу службу на посаді начальника відділення обліку особового складу штабу. Моє сьогодення починається з організації роботи відділення. Основним завданням є облік особового складу, повсякденна діяльність людей на службі. Від повноти викладної інформації про людину під час того, як вона виконує завдання, залежить подальшому її життя щодо оформлення пенсії, здійснення нарахувань, соціальних виплат. Я вирішив здобути ще й освіту спортивну, закінчив інститут і маю освіту вчителя фізичного виховання і спорту. Планую займатися навчанням дітей, що стосується фізичного розвитку. Всі військовослужбовці за період проходження своєї служби стикаються з труднощами військової служби. Але це їх загартовує, це робить їх сильнішими. Тому кожен військовослужбовець повинен бути прикладом для всіх цивільних. Своїми вчинками та прикладом повинні показувати, яким повинен бути справжній військовий.